Психолог Дмитро Васильєв зараз приєднується до ефіру «Апостроф ТВ». Пане Дмитре, вітаємо вас. Пане Дмитре, чи чуєте зараз ефір? Так, я чую, я говорю. Добрий день. Раді вас бачити. І ось ця думка Бена Волеса абсолютно очевидна і логічна, водночас, знаєте, холодок, так би мовити, поза спиною все одно йде від цієї думки, від того, що неуникне констатується, що тільки абсолютно повна мобілізація. Як ви це оцінюєте? Чи можливі якісь інші варіанти? Чому про це говорить Бен Волес? Чому ця думка вводиться в такий політичний контекст? Навіть не вустами чинного міністра оборони, а нині вже швидше з експертної позиції може говорити колишній міністр оборони Великої Британії. Ну, я думаю, тут міністр оборони Британії, він дві тези давав, точніше навіть три. Перша теза, вона ключова, безпекова для всього континенту, для західного світу, для фактично світової цивілізації. Тому що якщо Україна паде, то паде демократичний світ, точніше світобудова, яка створена після Другої світової війни. І тому від перемоги України залежить фактичне майбутнє, подальше майбутнє розвитку цього демократичного світу в тому виді, в якому ми звикли його бачити. Це перша надзвичайна важлива теза. І для цього Україна має перемогти. Щоб Україна мала перемогти, Україні потрібно, окрім озброєння, і це те, про що наполягає президент України, і міністр оборони, і головнокомандувач Залужний, фактично всі наполягають на те, що нам потрібно більше озброєння. Саме для того, щоб ми були більш ефективними, для того, щоб менше втрачали живої сили на полі бою. Але правда заключається в тому, що дійсно нашим військовим потрібно йти по землі. І по землі звільнювати наші території. А окрім того, стояти на тих позиціях, де ворог намагається пробити нашу оборону, контратакувати. Тому потрібно більше військових, і саме про це говорить Волос. Але третя теза, він якраз говорить про те, що середній вік наших військових більше за 40 років. І він з ними і познайомився, і спілкувався на тих навчаннях, які проходили в Великій Британії. Ми знаємо, що в Великій Британії найбільше проходить вішкіл наших піхотинців, військових. І Бен Волос з ними спілкувався і бачив їх. І він розуміє, що після 40 немає тої фізичної підготовки, яка дає можливість вояку бути більш ефективному на полі бою. І тому він якраз дає оцю третю тезу, що більше молоді має бути мобілізованим для того, щоб наша піхота була більш ефективною на полі бою. Пане Дмитре, в той час, коли екс-міністр оборони Британії Бен Волес закликає, щоб молоде покоління йшло воювати за Україну, у Раді хочуть внести законопроект, яким дозволять вступати до лав Збройних сил України людям без обмеження у віковій категорії. Відповідно до проєкту закону авторства двох депутатів групи «Відновлення України» бійці похилого віку повинні мати високу професійну підготовку, досвід служби і бути визнані військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я. Але ми розуміємо, що тепер мобілізація ще більше посилиться, бо не буде обмеження і у віковій категорії. Як ви це для себе трактуєте, як ви це розумієте? Тому що серед населення вже підіймається невдоволення, тому що в людей виникає багато запитань, як це далі буде працювати, реалізовуватися на дії. Чому виникає невдоволення? Невдоволення виникає за двох, я думаю, ключових причин. Перше, це тому, що є дуже багато випадків корупції ТЦК. І звісно, що саме ця корупційна складова, вона викликає незадоволення людей, тому що когось мобілізують, когось ні, це несправедливо. Часто буває. Друге незадоволення від того, що фактично та мобілізація, яка відбувається зараз, це фактично є такий пострадянський підхід до мобілізації військових до Збройних сил України. Тому що насправді мобілізацію треба, мабуть, що міняти на рекрутинг, коли знаходять набагато більш мотивованих людей, все рівно якого вони віку, для того, щоб ці вмотивовані люди були більш підготовлені для того, щоб воювати. І їх треба мотивувати і ідеологічно, і фінансово, і фізично.
І от якщо би змінювався таким чином підхід, то я думаю, що і до лав Збройних сил України поступало набагато більше би військових, і вони були б набагато більш мотивовані і підготовлені. Тому що коли люди там бігають від ТЦК і хочуть уникнути мобілізації, їх там так зневажливо називають ухилянтами, то, можливо, тут також проблема не тільки в цих людях, а в системі. Але коли ми говоримо про мотивацію, то я думаю, що цей законопроект, який готується, він і готується саме для тих людей, які є вмотивованими. Якщо вони там уже старші за 60, будемо говорити так. От якщо вони вмотивовані, якщо вони знають, що таке війна, якщо вони розуміють, як воювати, якщо у них має дуже, якщо вони мають дуже погану військову підготовку і хочуть воювати, чому би ні? Інша справа, що дійсно вони мають за всіма параметрами підходити до такої військової служби і не бути обузою для своїх побратимів. Тому що, чесно кажучи, люди за 50, вони вже менш фізично підготовлені. А до 60, я не уявляю, як ці військові можуть бути ефективними. В штабі так, але ж нам потрібні військові не в штабах, нам потрібні військові на полі бою. Тому я думаю, що цей закон говорить про те, що потрібно дати можливість мотивованим людям за 60, які мають військовий досвід, все ж таки мобілізовуватися і допомагати Збройним силам і Україні перемагати. Але якщо ми говоримо загалом про систему, ця система має бути переглянута, тому що та мобілізація, яка є сьогодні, більше того, коли, знаєте, ми там певний час назад сміялися над Росією про те, що їх там уже в електронному виді мобілізують, да, і в електронному виді пересилають повістки, і це вже є фактом того, що людина не може ні виїхати, ні кредит отримати, і банківські рахунки блокуються. Насправді, коли зараз йде про те, що повністю всі реєстри будуть єдиними, в тому числі для військкоматів, це говорить про те, що у нас ситуація буде подібна, тому над чимось сміялися. Пане Дмитре, але от є така своєрідна відповідь, вона, правда, раніше прозвучала, ніж слова Бена Волеса, але вона коментує від імені Міністерства оборони нинішню ситуацію. Темпи мобілізації в Україні не планують збільшувати, так повідомили в Міноборони. Заступник міністра оборони Олександр Павлюк заявив, що мобілізація триває згідно із встановленими планами. Павлюк також наголосив, що захист своєї держави є завданням кожного чоловіка і треба до цього готуватися та бути готовими. Він також додав, ми робимо максимально усе, щоб не збільшувати темпи мобілізації, але ви самі розумієте, все залежить від агресора та фронту. Це абсолютно правильно, тому що коли Путін нещодавно підписав мобілізацію, здається, 140 тисяч нових військових, у них насправді не закінчилася хвиля тої мобілізації, тому що Путін, часткова мобілізація, як вони її назвали, тому що Путін не підписав ніякий документ, який би призупинив ту часткову мобілізацію, тому вони продовжують мобілізувати людей, у них достатньо багато. І тому і потрібно мобілізувати і до Збройних сил України, українців. І я думаю, що абсолютно правильно Павлюк говорить про те, що чоловіки мають бути готовими до військової служби, але ця готовність має формуватися. І це завдання держави і Збройних сил України. І тому, я думаю, що настав час реформувати систему. Тому що коли ми йдемо, намагаємося йти в НАТО, і ми говоримо про те, що ми за військовими стандартами набагато в чому випереджуємо стандарти НАТО, то я думаю, що мобілізація, вона якраз є пострадянською, і тут якраз є над чим працювати. Тому що тут має змінитися підхід. Має бути підхід від мобілізації, коли бігають за чоловіками, до рекрутингу, коли чоловікам пояснюють і мотивують їх обороняти свою державу. Так, це обов'язок кожного чоловіка обороняти державу, але чоловік має бути підготовленим. Тому що якщо не підготовлений чоловік іде на передок, і за нього починають гинути його товариші і побратимі, і він сам гине, це неправильний підхід. Ми ж не Росія.